Привіт, гарний рьоді. Як справи? Сьогодні готую тенджанчике. Тенджан – це соєва паста, корейською мовою. Чике – це схоже як суп, але не окремо їсти, разом їсти. Така страва назва чике. Що потрібно? Овочі. Картофля, кабачок і гострий зелений перець. Якщо не любите, то без переця можна готувати, звичайно. І вже я готовий окріп. І тут додам тенджан. Джажан! Соєва паста. Треба мішати трошки-трошки водою до окріпом мішати. Паличками краще. Трошки-трошки, не треба спішати. Такадія, корейською мовою, пульда, так сказати. Тенджан을 풀다. 풀다체 오즈나차에 쇼스 프로블레미에 입세 부데 도브레 독도 즈나이티 위히트 어떻게 즈나치냐마이 딱 바체테 부제 바스티 네마 네마 프로블레미 브라보다 딱이뚜 로스토 카르토플류 Diving, scorvo dritto. Cavacciocco. E sacriti. Riesco. I ceccati. Ma è già Та лі не треба нічого. Я дуже люблю гострий смак, тому, мабуть, буду ще додати. Та-дан! Такий гострий. Гостра соєва паста корейська. Теші такі. Маленька. Тобто половині рожки. Ще раз мішати. Прою. Це кочужан називаю. Гостра червона соєва паста. Соєва червона паста. Кочужан. Цього разу кочужан을 풀어요. 보니 라좀 두제 스마치노. 딱 사마 소예바 파스타 알레 어딘 두제 부약 부스타 아보 두제 프로스타스 프로스티 스마크 알레 체르보니 두제 호스트리 스마크 이 솔로트키 스마크 마이. 자. 레바 체카티. 다음 이제 된장찌개 두제 지비차이니 오비트. 또나 오비도 차스트 오브 코레이 이디아치. 데시에버 이 두제 지비차이나 스트라버. 이마이 제 코스노 두냐 무이 히모. 제 찌개 알레 약코스 오코레모 이스티 토디 된장국 데시에. 트로시키 인시 스마크 된장국 비셰 브로스티셰 담 두제 말로 슈스 보트리브 마 이제 띠르키 소에바 파스타 이 모르스키 프로듀키 트로시키 이네딱 바하토 보트리브
лейцеціге, багато овочів більше, більше важкий смак, то буде так сказати. О, червона. І коли 11 такий кап'ятий, тоді я додаю перець. І ще раз кап'ятити, то може їсти. Це дуже просто. Будь-які овочі можна, якщо у вас є капуста або що, салат, тобто зелений салат є, тоді останній. То коли вже готовий, тоді додати і може разом їсти. Або якщо любите цибулю або зелену цибулю, тоді можна разом готувати. Просто якось останнім часом я не так хочу їсти цибулю, тому не готувалю. Так, вже починали кап'ятити. І останній велико просто 11 мішати. Ще чекаємо. Так, це вранці теж часто їдять на обіду. Коли якщо будете подорожувати в Корею, тоді, мабуть, йдете в ресторан, так? Тоді, коли замовляти м'ясо, яловичне, що, свиніні, все. Коли замовляли, тоді це тенджанчике по-різні, але більше безкоштовно прийде разом, трошки. І, тобто для одної людини такий розмір. Або якщо замовляєте окремо тенджанчике, тоді буде дешевше, ніж звичайна ціна, бо вже замовляли м'ясо, тому далі не так багато взяти грошей. В Кореї така система є. Головну страву вже замовляли, декілька сервіс прийде, безкоштовні закуски, трошки-трошки, салат теж, кімчі, звичайно. І ще дуже трошки заплатити гроші, тоді ріс, такий суп, тенджанчіге, або інші страви теж дуже дешево може їсти разом. Така страва. Але навпаки, якщо тільки одну тенджанчіге, приклад, замовляли, тоді тільки так, звичайну ціну треба заплатити. Така система. Є, вже готові, може їсти. Це тенджанчіге. Кажуть, Korean soul food. Душевна страва для корейців. Кажуть так. Я теж в Кореї дуже рідко їла, тому що кожного дня бачу, тому не так особливо нічого, тому не так їла. Але в Україні справді я сама лякалася, часто готую тенджанчіке. Так, я кореянка. Дякую вам, гарного дня і не захворійте. Зараз такий сезон,
Раптом дуже холодно, раптом дуже тепло, ось таке. Тому бажаю вам здоров'я і гарного дня. Смачного! Па-па! Аньої гесіо! Покуль-покуль, покуль-покуль. Пони так копіатити. Покуль-покуль, покуль-покуль. Чуєте?